Це відео з місця дорожньої пригоди, яка сталася напередодні під Павлоградом. Кандидат на пост тамтешнього міського голови Євген Терехов зіткнувся з фурами магазинів «Мережа ТБ» та «Брусничка». Одразу ж в інтернеті з'явилася інформація про те, що Євген Терехов відмовився на місці аварії пройти тест на алкоголь та їхав зі швидкістю понад 200 км на годину. А працівників ДАІ начебто не допускали до автівки, допоки не зібрали з неї кругленьку суму готівки. При цьому, зі слів довіреної особи кандидата, правоохоронці на місці пригоди стверджували, що Євген був тверезий. Я приїхав на місце аварії. Там я побачив розбиту машину. Чесно скажу, я її не розглядав нічого. Я побачив ходячого там начальника бывшей милиции, сейчас полиции, Олега Ивановича Малиногу, и экспертов, которые работали, что-то там замеряли, фотографировали. Я подошел к Малиноге, ну и спросил, скажите, пожалуйста, как дела. Он мне лично заявил, слава богу, Женя трезвый, вопросов никаких не имеем, его увезла скорая. Сам пан Терехов, якого після обстеження в міській лікарні реанімобілем доставили до лікарні імені Мечникова, що у Дніпропетровську, свідомості не втрачав. Тож сам описує дорожню пригоду та відповідає на питання про звинувачення. По правій стороні першим йшла грузовик АТБ, за ним брусничка. Я пішов по лівій стороні на обгон по трасі, вот, і різко вискакує брусничка, я по тормозам. Меня уводят вправо, я, получается, под низ, под колеса лезу в машине АТБ. Вот. Сразу хочу развеять все, что вокруг меня на сегодняшний день есть, того, что я деньги какие-то вытаскивал, то, что я пьяный был, то, что я отказался от трубочки дышать прямо на месте. Никто мне не предлагал трубочку на месте. Анализы все в больнице я сдал. Денег не было, личные вещи, потому что я приехал с Киева только. І в машині лежали віщі. Нагадаємо, Євген Терехов, ветеран АТО, був тяжко поранений під час бойових дій на Сході. Пройшов тривале лікування. У народі він відомий як титановий Джексон через металеву пластину, яка замінила чоловіку частину черепу. Медики кажуть, через тяжку травму в зоні АТО ця переживається Євгеном значно важче. Титанова пластина виконала свою функцію, і головний мозок механічно не ушкоджений. Але струс головного мозку є хлистоподібна травма шийного відділу хребта. І враховуючи те, що зовсім недавно він пережив страшну травму, страшне поранення, то термін його лікування, термін реабілітації буде дещо більший, ніж якби він це була перша в його житті травма. Інші водії допомоги медиків не потребували. Серед питань, які продовжують задавати постраждалому, де взяв дорогу автівку, на якій потрапив у аварію. Представник пана Терехова пояснює, машина належить не пану Євгену. Як мінімум раз в 8 дзвонив чоловік, який представлявся, що є владельцем машини, що вона уважает его как героя АТО и пыталась помочь ему, дала машину для того, чтобы съездить в Киев и в Чернигов на суды. Наразі за фактом ДТП правоохоронці відкрили кримінальне провадження, з'ясовують обставини. Даних експертизи з наявності алкоголю в крові постраждалого кандидата на посаду міського голови Павлограду Євгена Терехова ще немає. Чекають і на відповідь, з якою швидкістю їхала автівка. Також поліція спростовує інформацію про відмову потерпілого дихати у трубку для перевірки на вміст алкоголю в крові чи інші запобігання роботі правоохоронців. Сотрудники міліції працювали на місці, ніхто не препятствував їх роботі. В такій ситуації сотрудник милиции обязан оказать первую медицинскую помощь и догоспитализировать и доставить потерпевшего в ближайшую больницу или же вызвать скорую. И на месте в больнице уже берутся анализы, в том числе и на содержание алкоголя в крови. Эти анализы взяли. Результат мы должны получить на руки в ближайшее время. Алевтина Варава, Олександр Височин, новини 9 каналу.